Вальтою на бой подавай, український повстанче, в бою не відступай. Як сонце сходило, ломлений юнак, упав він на мене, упав він на стан. Ах, лента за лентою на бой подавай, український повстанче, в бою не відступай. Mainzer Arena, das heute schon 63. Tag die Krieg in Ukraine ist. Сьогодні пройшов перформанс на нашій стандартній буденній акції біля приміщення Бундесканцлера, біля приміщення адміністрації президента Австрії Олександра ван дер Беллена. І ми навели паралелі і нагадали про те, що 62 дні в Україні йде війна. До нас звернулася художниця Христина, яка запропонувала таке влучне порівняння і запропонувала українцям виплеснути свої емоції за допомогою фарбованих яєць. І показати, що 62 дні вже точиться війна, 62 дні падають бомби на територію України. І тим Україна захищає територію Європи і територію Австрії від того, щоб бомби падали тут. І от, як ми бачимо, єдині бомби, які падають в Австрії, це є бомби кольорових яєць. Ця картина піде, як інакші картини українських митців, на виставку в виставковий дім «Доротеум». Один з найвідоміших в Центральній і Східній Європі. І всі кошти, які будуть залучені з збору цього акціону, підуть на допомогу Україні. Плюс до того, сьогодні перед цією акцією пройшла акція перед приміщенням Міністерства зовнішніх справ Австрії, де ми нагадали міністру зовнішніх справ Австрії Олександру Шаненбергу, що такі позиції, які він висловив щодо членства України в Євросоюзі, не зовсім коректні, і, на жаль, не він має вирішувати такі питання в Австрії. Тому ми попросили його, щоб він висловив, чи це його приватна позиція. Якщо це не його приватна позиція, він має чітко пам'ятати, що він є офіційне лице в Республіці Австрії, і кожне його слово має вплив, і, можливо, він має задуматись над тим, чи компетентно було висловлювати такі речі. В інших країнах за такі слова могло бути політична відповідальність, коли людина полишила свою посаду. І ми будемо робити все для того, щоб Україні закрили нарешті небо, і щоб ті бомби могли падати хіба тут. І ті бомби були кольорові яйця.